Доброго дня, наша Альма-Матер. Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І наш сьогоднішній випуск хотілося б розпочати із події, котра вже стала історією навчального закладу. А саме тренінгів на тематику активного навчання та педагогічного лідерства у рамках співпраці з Кінгстонським університетом Великої Британії. Відтак, протягом 14-16 березня 2017 року в приміщенні Львівського державного університету безпеки життєдіяльності було проведено спеціалізовані тренінги на тематику активного навчання та педагогічного лідерства. В цілому, до участі у тренінгу було надіслано 95 заявок учасників, з-поміж яких було обрано 60, що були запрошені до безпосередньої участі. Візит представників Кінгстонського університету Великої Британії, доктора Роберта Ді Наполі та доктора Сабріни Пома є одним з чергових запланованих проєктних заходів, націлених на проведення спеціалізованих тренінгів на тематику активного навчання та педагогічного лідерства, метою яких є комунікативні навички, необхідні для успішного викладання. Мене звуть Ганна Швінтіна, я доцент кафедри управління Сумського державного університету. Заступник директора інституту з наукової діяльності. Яке у вас загальне враження від тренінгу і які корисні навики ви здобули на ньому під час роботи, під час тренінгу, і що ви можете нового використати, привнести у свій навчальний заклад? Так, цей тренінг був присвячений активним методам навчання. Власне, я їх давно вже впроваджую, але тепер я отримала досвід, може, більш системний. Нові знання тепер в мене не стільки нові, скільки відполіровані, надані найкращими експертами, які вже застосовують їх багато років і на основі більш довготривалість, ніж я. Тобто я експериментатор, а вони вже практики, теоретики. Це, власне, те, що я отримала. Цей досвід я буду впроваджувати і надалі. Це активне навчання, це case studies. І це завжди, як то кажуть, все, що треба, аби залучати студентів до активного навчання. Мене звати Наталя Дячук, викладач кафедри англійської філології Львівського національного університету імені Івана Франка і директор агенції іноземних мов «Руна». Мої враження від такого тренінгу, семінару дуже приємні. В першу чергу, створеною прекрасною атмосферою інститутом. Дякую вам за це. Велика подяка тренерам за їхній прекрасний інтерактив, за їхній хороший позитивний емоційний заряд. Адже саме своїм власним прикладом, тим, як вони провадили тренінги і інтерактивні види роботи, вони демонстрували ті теоретичні засади, яких намагалися нас навчити. Квітня 2016 року у місті Києві був підписаний меморандум про співпрацю між Державною службою України з надзвичайних ситуацій та громадською організацією «Захист патріотів» під керівництвом Уляни Супрун. Згідно розпорядження першого заступника голови ДСНС Мальчуцького Олега Григоровича, на базі нашого навчального закладу буде проведено два цикли навчання – з 13 по 18 та з 20 по 25 березня. За участю співробітників Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Волинської, Рівенської, Тернопільської та Хмельницької областей. Доброго дня. Мене звуть Гліб Бітюков. Я інструктор організації «Захист патріотів». І ми приїхали до вас з курсом до медичної допомоги, який називається «Перший на місці події». Тож, відразу до вас запитання. Пане Глібе, скажіть, будь ласка, яка різниця між тактичною медициною та наданням допомоги цивільному населенню під час надзвичайної ситуації? Тактична медицина пробачає деякі речі, які не пробачає цивільна медицина. Mm-hmm. Відміна у тому, що під час бойової ситуації, під час тактичної ситуації, людина може тривалий час знаходитись без професійного медичного супроводу, mm-hmm. без професійної медичної допомоги. В надзвичайній ситуації, в цивільній ситуації, в місті, припустимо, швидка все ж таки приїжджає достатньо швидко. Тому тут необхідно розуміти базові принципи надання домедичної допомоги, але це більше курс про те, що не робити, ніж курс про те, що робити. Да. Як не схибити. Тому що в військовій ситуації ситуація багато чого пробачає. Тобто, якщо ти не врятуєш життя, але навіть зробиш це неправильно, то
головне – врятувати життя, інакше людина загине. Тут ситуація все ж таки трошки інша. Медики приїдуть, швидка приїде, достатньо швидка, рятувальники приїдуть швидко. І якщо схибиш, це призведе до гірших наслідків. Тому це більше ось базові навички і як не нашкодити. Це взагалі курс більше про те, як розуміти надання допомоги, ніж що робити фізично руками. Тобто ми викладаємо багато лекційного матеріалу. І цей лекційний матеріал дає людям розуміння процесів, які відбуваються в організмі, і як ці процеси можуть піти неправильно. В результаті співробітництва організації «Захист патріотів» та Львівського державного університету безпеки життєдіяльності пожежникам, котрі приймають безпосередню участь у ліквідації надзвичайних ситуацій, будуть передані сучасні та актуальні навики, знання з надання домедичної допомоги, які відповідають міжнародним стандартам підготовки пожежних та рятувальників світу. Що таке HR взагалі і яке його застосування у сучасній психології та яке значення для психологів загалом? Доброго дня, мене звати Анна Зайцева, представляю HR-кав'ярню. Це компанія, яка займається навчанням майбутніх спеціалістів з управління персоналом або ж HR-ів. Так, HR-ами найчастіше стають психологи, тобто ця професія має абсолютно прямий стосунок до психології, адже вона є на стику управління і стосунків між людьми всередині компанії. HR – це той, хто балансує між керівництвом і між персоналом, той, хто допомагає керівництву зрозуміти очікування і потреби персоналу, і перекласти його на мову цифр, на ту мову, яку розуміють керівники, і відповідно персоналу донести цілі, задачі, загальну стратегію компанії і допомагає побудувати процеси в компанії так, аби все відбувалось легко, просто і з мінімальною кількістю кроків. В університеті протягом 3 місяців за ініціативи Всеукраїнської молодіжної організації «Серце до серця» серед студентів та курсантів перших 5 курсів проходив 2-й міжнародний українсько-литовський конкурс малюнків «Здай кров заради життя». Переможцем конкурсу стала Олексишина Марина, котра своєю роботою змогла якнайкраще донести усю важливість ідеї добровільного, безплатного донорства крові. Як бачимо, репетиційний період до конкурсу огляду художньої самодіяльності триває. Азарт, запекла боротьба та бажання перемогти – ось де рушійна сила. З 17 березня 1917 року у Києві на Володимирській 42 в приміщенні українського клубу «Родина» з ініціативи Товариства українських поступовців за участі українських робітників, духовенства, студентства, кооператорів та культурних організацій було створено Центральну Раду – найвищий орган самоврядування українського народу. Очолив її відомий вчений історик Михайло Грошевський. Виконавчим органом став Генеральний секретаріат. Це всі новини на сьогодні. Гарного всім настрою, вдалого дня та пам'ятайте, університет розпочинається. Кожного з нас.